Доброго здоров'я. Худнути з тренуваннями чи без? Така парадигма, яка досить таки довго викликає конфліктні ситуації в різних спільнотах. Багато людей кажуть, що можна схуднути без тренувань. Багато людей кажуть, що можна схуднути лише виключно з тренуваннями. Де ж правда? Де ж цей граль? Тому що насправді можна зробити і так. І так. В принципі, тут я погоджуюсь, тому що, наприклад, деяким учасникам клубу, які мають деякі вади, я їм не можу прописувати тренування, їм прописую просто активність, яку вони спроможні робити. Навіть в тому числі кардіоактивність. Але я розумію, що вони будуть втрачати дуже велику іскорку інформації. І сьогодні цією іскоркою поділюсь, друже, саме з тобою. Так, чому саме позитивно тренуватися? Тренуватися не в кардіоформаті, не просто гуляти, там прогулюватись по сходах. Чому ефективно запалювати м'язи? Чому ефективно пускати, наприклад, лактат? Тобто іони водню, вони заповнюють м'язи, починається міні-стрес. Це, по-перше, тому що ти будеш отримувати задоволення. Після тренування багато людей кайфують. Багато людей падають просто в кайф від дофаміну. І тому є багато залежних від тренувань. Я думаю, це краще бути залежним від природнього стимулятора, чим стимулювати себе самостійно кофеїном, алкоголем, кока-колою, шоколадом і тому подібним. Тепер давайте розберемо наступне. Людина, яка харчується і тренується повноцінно, вона отримує покращення пам'яті. Вона отримує омолодження тіла, тому що клітини активовуються. Вона отримує можливість втратити резистентність до, наприклад, цукру, до того, що цукор не заходить в клітини з допомогою інсуліну, діабет другого типу. Вона може втратити холестерин з крові. І це за рахунок одного гормончика. І сьогодні я буду про нього говорити. Цей гормон, можливо, про нього десь чули, можливо, ні. Він є ірізин. Це пептид. Що таке пептид? Це якби склад амінокислот, не повністю до білка, а от наближений. Це буде пептид, не до білок такий. Ось цей пептид, коли ви тренуєтесь, ви так робите, він виділяється в м'язах. І мало того, що він покращує ще й мозок, покращує вашу молодість, знімає резистентність клітин, так він ще й пришвидшує спалення жиру. Ваша тканина жирова починає краще спалюватись. Тому що цей гормон, він забезпечує весь організм теплом. Можливо, ви пригадуєте, коли ви потренувались на вулиці, так добряче було в анаеробному стилі, десь на турніках, на брусах, можливо, це була зима, ви потім могли ще півгодини сміло гуляти, і у вас було тепло. Ну, бачите, як може зробити ваш організм? Може запустити щитовидку, зігріти вас деяким момент, і буде тремтіння м'яз. Але тут інше зігрівання – це гормоном. І ось цей гормон, який вас виділяється, він спалює ваш жир, він пришвидшує спалення, оздоровлює ваш організм. Тому є певна перевага бути з тренуванням. Тому певна перевага кайфово робити саме всі тренування і харчування.